ковідні реанімації завантажені. Чому нажадувати чи каналізація та початок різдвяного посту? Про це й інші цікаві події у наших новинах. Добрий вечір. Майже всі місця в ковідних реанімаціях області зайняті. Із 79 ліжок інтенсивної терапії вільно лише 18. Медики ситуацію називають напруженою. Кажуть, жоден із важких пацієнтів не має хоча б одного щеплення. Наразі з підтвердженим діагнозом COVID-19 в області на стаціонарах лікується 351 людина. Напруження для нас найбільше виникає під час того, як ці пацієнти потребують реанімаційних заходів і потрапляють до сам реанімаційних відділень. Вже знаходиться 61 людина. Це досить високий обсяг зайнятості саме важкими пацієнтами. Ще раз наголошуємо на те, що, будь ласка, використовуйте можливість своєчасне проведення вакцинації. Нову поліцейську станцію відкрили в Олександрійській громаді. Дільничний офіцер тепер працюватиме з жителями Головківського та Ізмайлівського старостинського округів. Кабінет старшого лейтенанта Андрія Карпенка розмістили у приміщенні Головківського старостату. Видали поліцейському новий позашляховик. На це витратили близько 700 тисяч гривень. Задача правоохоронця – дбати про безпеку і захищати населення цих сіл. Це вже 21-ша станція на території області у рамках проєкту «Поліцейський офіцер громади». Звичайно, робота в партнерстві із головою ОТГ, із старостою, розуміння проблематики дозволить в дійсності знизити кількість протиправних діянь, які можуть виникати. Сьогодні ми говоримо за те, що хороша ініціатива, хороше рішення, фінансування, і ми маємо сьогодні результат, що в невеликих населених пунктах, як Головківка, так і Змайлівка, буде працювати свій поліцейський, який буде дбати про комфорт, буде дбати про безпеку і буде таким, знаєте, справжнім взірцем того, щоб на території був порядок. Майже тиждень текли нечистоти у поле з каналізаційного колектора неподалік мікрорайону Жадова у Кропивницькому. Витік стався, адже колектор розкорочили вандали. Невідомі тут зняли 6 каналізаційних люків, витягли арматуру, через що бетонні плити посипалися та попадали в колектор. Підприємству це завдало збитків на 100 тисяч гривень. Бригада наша працювала вчора, якби позавчора. Тобто збиток ліквідували, ще будемо допрацьовувати, весь мусор вибирати, а потім накривати новими кришками. 35 літрів тільки буде самі плити коштувати. Олександрійські військові та міська влада підписали план співпраці на 2022 рік. У поточному році окремий загін спецпризначення Центрального теруправління Нацгвардії України отримав з Олександрійського міського бюджету 500 000 гривень на будівництво тренувального майданчика. Олександрійському терцентру комплектування і соцпідтримки з міського бюджету виділили 130 тисяч на організацію призову та ремонт приміщення. За що військові міському голові вручили спеціальну відзнаку? Відзнакою за співпрацю. Дякую. Будемо підтримувати вас, будемо знаходити фінансові можливості для того, щоб поліпшувати і соціальні побутові умови для проходження служби, і, власне, для того, щоб олександрійці гордилися тим, які хлопці, які військові служать у нашому місті. Жолуді можуть отруїти собаку. Якщо під час прогулянок ваші улюбленці підбирають їх з землі, то отруєння не минути. Адже плоди дубів досить токсичні. Що робити, аби захистити чотирилапих друзів? Наша Анна Гончаренко розкаже. У дубовому гаю кропивничанка Марія Тарасенко вигулює собаку ледь не щодня. Тут у лісосмузі жолудів чимало. Про те, що вони можуть бути отруйними, дівчина знає. Нічого з землі не підбирає, окрім палок. З жолудями він не грає, але я знаю, що вони небезпечні. Але я думаю, що окрім ще того, як слідкувати за тим, щоб собака не з'їла жолуді, є ще багато інших небезпек. Це кліщі, гриби, тому що навіть підбираючи ту саму палку, я не знаю, де вона лежала до цього. Можливо, вона лежала на якомусь отруйному грибі, там поганці. Жолуді містять танінову кислоту. Вона токсична. Також жолуді накопичують мікотоксини від грибів, що ростуть під дубами. І не всі власники собак знають, що гратися з жолудями собакам не можна.
Якщо вражається мікотоксинами, наступає серйозне отруєння, яке може привести до загибелі, якщо вчасно не звернутися до фахівця ветеринарної медицини, до загибелі тварини. Може бути безпосередньо закупорка кишківника. Наслідки – це відбувається рвота, діарея, безпосередньо запори. Якщо у собаки погіршується стан, лікарі радять одразу ж звернутися до фахівців, щоб запобігти отруєнню токсинами. Вартість лікування при отруєнні може сягати понад 1000 гривень. Марія ж радить забороняти своїм улюбленцям будь-що підбирати з землі або вигулювати в наморднику. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Різдвяний піст стартував. Постуючі віряни готуються до знакової біблійної події – Різдва Христового. Це другий за важливістю після Великоднього посту. Втім, вважається, що менш суворим. Тож, від якої їжі варто відмовитись в Різдвяний піст та як святкувати Новий рік постуючим, Ірина Вернигура розкаже. Різдвяного посту кропивничанка Ірина дотримується щороку. Так готується до зустрічі Великого свята Різдва Христового. Так, да, звісно. Так, да, дотримуєте? Да. Всі 40 днів? Ну, може, не всі, ну дотримуюся. Знаєте, який у вас раціон? Овочі, фрукти. Під час різдвяного посту можна їсти рибу, а от від м'яса, яєць та молочних продуктів слід відмовитись. Втім, дотримуватися обмежень в їжі можуть не всі, говорять священники. З іншої сторони, ми можемо взяти тих людей, які мають літній вік, яким необхідні молочні продукти, інші продукти, або людина проходить відновлення після операції, чи людина годує маленьку дитину, чи готується до родів, і, звичайно, там же мова не має йти про те, щоб нести досконалий піст. Пробувала, але не виходить. Щось, так, якось незвично так прийшов, прибіг, перекопив, що там. А так, щоб дотримуватися, ні. З 10 опитаних нами людей ми зустріли лише одну постуючу. Ні. Ні? Ні. Взагалі ніколи не постили? Ні. Та як-то не приучений до цього, ніхто в сім'ї цього не робив. Хіба що там давним-давно, якщо дідушка, бабушки були живі, то вони постили, звісно, а ми до цього не приучені. Ні. Ні? А колись постили взагалі? Ні. Але на базарі продавці м'яса кажуть, попит під час посту помітно знижується. Зараз купляють не дуже сильно, що сало, що м'ясо. Зараз піст. Скупляються одиниці на Новий рік. Але варто пам'ятати, що піст – це не лише утримання від певної їжі, а й період, коли людина очищає себе духовно. Піст має стати тим періодом, коли ми зможемо духовно себе збагатити. Тобто отримати такі необхідні звички, які допоможуть нам в подальшому нашому житті. Різдвяний піст триває 40 днів і припадає на Новий рік. Тож замість пишного святкування вірянам радять піти до церкви. У храмах нашого міста звершуються нічні божественні літургії, які починаються приблизно о 11-й годині вечора, завершуються о 1-й годині ночі. І після того ми можемо прийти додому, накрити скромний стіл і посидіти з родиною, поговорити, поспілкуватися, можливо, переглянути гарний фільм. Закінчується Різдвяний піст після святвечора 7 січня. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Всім, хто постує, бажаю наснаги. Для мене початок Різдвяного посту як знак, що свята вже скоро. Тож починаємо готуватися. Всім бажаю затишного вечора. Далі про погоду Марія Тарасенко. Залишайтеся з вітром. Осінь завершиться холодною погодою. 30 листопада буде хмарно і без опадів. Вітер західного напрямку з переходом на південно-західний 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 1 до 6 градусів вище нуля. Вночі від мінус 2 до плюс 3 градусів. У Кропивницькому в день 3-5 градусів тепла, вночі від 0 до 2 градусів тепла. Підготуйте тепліший одяг. Усім затишного вечора.